Прийде ще одне голосування євродепутатів, і так парламентська асамблея Ради Європи визнала Путіна нелегітимним президентом і закликала обмежити із ним будь-які контакти, окрім гуманітарних. Мова йде в даному аспекті про визнання незаконними прийнятих у 2020 році правок до російського законодавства, які дозволяють Путіну очолювати країну до 2036 року. І також в ПАРЄ висловили рішуче підтримку створення спеціального міжнародного кримінального трибуналу за злочинами агресії, аби притягнути диктатора до відповідальності, в тому числі і російське керівництво, за певний злочин, який привів до усіх інших масових військових злочинів проти людства, саме розв'язання загарбницької війни проти України. А ось таке голосування євродепутатів, що воно дасть, як щодо трибуналу, як щодо таких більш рішучіших дій, окрім заяв? Ну, там дійсно є два фактори. Перше, це дійсно рішення по признанню необхідності створення такого міжнародного трибуналу для того, щоб притягнути Путіна до відповідальності за всі злочини, які здійснені ним і його країною, за його наказом. Це важливо. Це, звісно, що є політичне рішення, але воно є офіційно задокументовано. І от коли є таке офіційно задокументовано колегіальне рішення, це дуже важливо для того, щоб далі вже включалася процедура, подальша офіційна процедура, щоб такий кримінальний суд і міжнародний кримінальний трибунал працював. Да, для того, щоб далі була послідовність дій прийнятих документів і рішень, щоб, зрештою, цей трибунал міг зробити всі необхідні дії для того, щоб притягнути до відповідальності як Путіна, так і ключових політичних осіб, які приймали рішення в цих жахливих злочинах, і відповіли перед міжнародним законом. Це пане Дмитре, можливо, ми наблизилися до трибуналу, але от рішення інше про визнання Путіна нелегітимним президентом. Це красива, це красива оцінка, але парламентська асамблея Ради Європи, це ж не орган, який може ухвалювати рішення обов'язкові до виконання. Це не зобов'язує навіть національні уряди не визнавати Путіна або не контактувати із Росією. Це просто політична оцінка. Дивіться, це з одної сторони політична оцінка, але коли суддя, наприклад, Міжнародного кримінального суду чи там іншого суду в Гаазі буде приймати рішення щодо законності або незаконності дій тих чи інших посадовців Росії, або тих чи інших рішень, які приймала суверенна держава Росії, Російська Федерація, от суддя може покладатися на рішення ПАРЄ. І він в своєму судовому рішенні, або вона, може цитату саме цього рішення для того, щоб сказати, що це є аргументом в прийнятті того чи іншого законного рішення на основі міжнародного права і міжнародних законів, прийнятих світом. І зрештою, я думаю, що таке рішення, от саме по визнанню Путіна нелегітимним президентом, також дуже важливо для самої Росії. Тому що є цілий ряд рішень, які робить Росію поза міжнародним правом, поза міжнародним законом. І звісно, що це дуже сильно впливає на самих громадян Росії, і вони від цього вже страждають і будуть страждати ще більше. І от коли режим Путіна буде падати і паде, фактично це допоможе новій владі в Росії, яка буде утворена в тому чи іншому виді, в тій чи інших географічних вимірах, в яких буде та країна на той момент, фактично це зможе допомогти сказати, що право є тим, яке було до незаконного обрання Путіна президентом, і що всі рішення, які він приймав, є незаконними. І це допоможе просто приймати також швидкі і судові рішення, і легітимні рішення для тої нової влади, яка буде утворена після падіння режиму. Якщо Європа таким чином визнає нелегітимність російського президента, значить документи підписувати не може, значить вести перемовини з ним не можна. А хто тоді від Росії буде підписувати капітуляцію? Так. В Росії є декілька легітимних утворень, які є фактично легітимними. Да? Я думаю, що це має бути рішення міжнародної спільноти, яка буде визнавати, да?
і міжнародних, ну, грубо кажучи, юристів, да, які розуміються на міжнародному праві і будуть радити, хто за міжнародним правом має право підписувати ті чи інші документи. І очевидно, що ці документи можуть бути підписані. Але тут є також дуже важливі моменти в цьому рішенні, що це підказка міжнародним лідерам, це підказка іншим міжнародним організаціям, що з Путіним не можна зустрічатися, він є нелегітимним. Тобто це нівелювання його значення як лідера Російської Федерації. Це один важливий момент. І другий, я думаю, що це також має позначитися на подальшій діяльності Організації Об'єднаних Націй. Адже Росія є країною, яка є постійним членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй і приймає важливі рішення або блокує важливі рішення. І от я думаю, що сам факт сумніву легітимності президента Путіна як лідера держави, яка приймає або не приймає, блокує ті чи інші рішення в Організації Об'єднаних Націй, от я думаю, що це також буде впливати і на діяльність Росії, ну, по суті, в ООН. Тобто тут є багато вимірів, які будуть впливати на подальші дії щодо Росії і щодо сприйняття Росії як легітимної чи нелегітимної, ну, фактично держави на сьогоднішній момент.